вообще нации в Украине не хватает. Я грав тут, то забава. Як? Щось вигравали? Вигравав 50 рублів, 20 рублів, так, не більше. А ви взагалі думаєте, чи можливо виграти, чи то такий, що прям одиничний випадок, що можна виграти? Я думаю, що одиничний. А зараз граєте? Ні, розчарувався. Руднівочки і навіть не то, що, а взагалі. І в якій б там не було лотерея, це все на колко, я вважаю. Пробував, але вірив, як такої то немає. А коли пробували за гроші? Давно, років з 8 назад. Добре, я. То, знаєте, таке людині щастя. Я нещаслива. А ви пробували колись грати? Ні. І як ви думаєте, чи це дуже реально чи ні, так? Я не знаю, чи це реально. Може, можна пробувати, але ймовірність така, не дуже. Ніколи. Навіть не вірю, якщо чесно, в це. А як взагалі вважаєте, ну, от показувати, наприклад, це удача, мабуть. Це треба мати удачу, думаю. А так, ніколи не грала. Не було бажання ніколи сказати. Спробувати, можливо, теж так по телевізору. А я не азартна по своїй волі, тому.